Духа премудрости, Духа разума, Духа страху Божьего, явлено Христа. Вас Господней наиводами лунає, промовляючи, прийдите, прийміть усі Духа премудрості, Духа розуму, Духа страху Божого, явлено Христа. Сьогодні вот освящається єстество, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, на дику бачачи, що хрещується. Сьогодні вод освячується єство, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, на дику бачачи, що хрещується. Бо ти твоєї воли з небуття привів усе до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння і твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій створив творіння і чотирма, через сходження святого духа святи воду цю. Сам чоловіку любче царю прийди, і нині через сходження святого духа і освяти воду цю. Читай далі. І дай їй благодать, визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зцілення в недуг, знищення демонів неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона. Бо ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі. І дому виляли голубині повістям слова Браття і сестри, нехай сьогоднішня вода освячена у переддень Йордану подасть нашим сім'ям взаєморозуміння, спокою. У нашому селі нехай подасть взаєморозуміння поміж людьми і миру, миру братерського, миру, який повинен бути поміж православними християнами і в єдності зберігає усю нашу Україну. Тих хлопців, котрі стоять і зараз тримають зброю в руках, цих людей, котрі тримаючи у своїх руках процесію хворугву, зброю проти диявола, нехай об'єднає молитовно
щоб вони там відчули нашу молитву за них тут, у їхньому рідному селі, у їхній рідній державі, у Буковинському краї. А нас, нездостойних і смиренних священнослужителів, простіть. І другий раз. Третій раз. Троєчне я милося поклонів, хрестився ти, Господи.